справді. Перед ще споткав з технологією древна. Я теж як ще записував про. Древна, але я не розумію. Чи ти знаєш усе керунок? СГГВУ. Це за? СГГВУ. СГГВУ, це десь СГГВУ. Школа Головна Господарства Війського. Не роби здинч. Не роби, здинч жадних не роби. Не кринч пиву. А ти не? А ти там? Не. Курде, подобно я стеша. Курде, вау, дякую. Алі, срадуй, Алі, срадуй. Направда, подобно сам. Мам, брата, але... А на все время рахуй, стеша, курде, тут уже если старша, дуже. Старий пірник такий. Але не виглядаєш. Ні, але... Ні, бо я ще Одовуд питаю так, що... Одовуд, чим я остатнє питаю. Так, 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 буронце 16-ка, то є. Хоча, я теж раз пішов до склепу і вєш, мові, два дуже живця. Газован чи газоване? Але пиво. А Одовуд, чи гіст?